Мене звати Афанасьєва Анастасія Романівна, це мої двоє діток, Єгор та Влада, 5 та 6 років. Я з міста Чернігова. 24 лютого 2022 року війна прийшла у моє місто. Це було страшно. З того самого 24 лютого ми як спустилися в укриття, так і не виходили з нього 14 днів. На 15-й день з'явилася можливість виїхати. Тож, я забрала дітей, ми виїхали до Львівської області. Зараз, дякуючи Богу та ЗСУ, ми повернулися додому. З моменту повернення я мала роботу, але, на жаль, я її втратила. Не маю родичів, ніякої підтримки фізичної або матеріальної також я не маю, доходу. Також я в пошуках роботи. Маємо статус малозабезпеченої родини. Це єдиний дохід від... Це допомога від держави. На протязі півроку ми будемо мати 2600 на трьох. Дякую вашій організації, що маємо можливість звернутися за допомогою, так як ми її дуже потребуємо. Якщо ми її отримуємо, ці кошти підуть повністю на дітей, тобто це одяг, ліки та їжа. Поки нас не було вдома, через бойові дії також постраждали наші вікна. Можливо, завдяки допомозі в нас буде можливість їх відновити. Дякую.